Я вітаю глядачів та слухачів радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. Я журналіст радіо «Свобода». Найближчу годину буду працювати на хвилях НВ. І до студії вже приєднався Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, колишній співробітник Служби безпеки України. Доброго ранку. Да, добрий ранок, студія. Вітаю вас. Значить, почнемо зі шпигунських історій. Їх як мінімум було останніми тижнями дві. По-перше, надійшла інформація про те, що українські правоохоронці затримали інженерку Дніпровського підприємства «Південне», яка, за даними слідства, зараз вона заарештована, працювала на російські спецслужби і нібито зливала Росії інформацію про український оперативно-ракетний комплекс «Сапсан». І друга подібна історія, вона стосується судді Богдана Львова, у якого знайшли російський паспорт. Ну і тепер виникає логічне питання, а скільки ж там в українських судах може бути таких суддів з російськими паспортами? А ще ж плюс є люди, які перевіряли цих людей, коли вони подавали документи на те, щоб бути суддями, і якось теж випадково чи не випадково закрили на це очі. Що ви про це думаєте? Багато в нас російських шпигунів, що працює в вищих владних кабінетах? Ой, я думаю, що є таке число. На жаль, я впевнений, що після війни, коли це все завершиться, буде, впевнений, що буде робота над помилками і будуть там шукати і людей, і причини, обставини, чому відбулися ті чи інші обставини, що цьому сприяло, або хто цьому сприяв. І хочу сподіватися, що цих людей будуть притягати до відповідальності. Ви сказали, хто перевіряв людей, там, яким чином вони змогли потрапити на посаду. Дивіться, я вам скажу так, з власного досвіду, є багато різнопланової інформації там про того, про того, про ту. Але ця інформація обмежується виключно, ми знаємо, а чим підтвердити? А чим підтвердити немає чим. Тут є слово проти слова. З цим до суду не підеш. А якщо людина подасть позов там на організацію за те, що, наприклад, на СБУ, за те, що вона скасувала її допуск до державної таємниці, СБУ повинна прийти з чимось до суду і сказати, дивіться, у нас тут є такі документи, а просто слова, що ми знаємо, що він там десь, можливо, пов'язаний з росіянами, це до справи не приш'єш. У нас же все-таки правова держава, ми ж намагаємось рухатися там. Є докази, там йдемо до суду, отримуємо санкції, немає доказів, працюємо для того, щоб їх зібрати. Тим паче, що люди, які працюють на Росії, вони намагаються бути обережними, якщо вони там десь в самих верхах. Якісь такі відкриті антиукраїнські дії не робити, а робити, знаєте, як бобер там підточує там деревину, такими чином руйнувати зсередину. Дозволю собі з вами не погодитися. Давайте. В двох тезах. По-перше, ви сказали, перевірити дуже складно. Наскільки я знаю, якраз таки наявність російського паспорта перевірити не так складно, тому що в Росії є оця відкрита база, і якщо в тебе є номери цих документів, ти просто вводиш в базу і тобі видає, що такий паспорт дійсний або не дійсний, і вся його історія. Тому якщо... Я дуже сумніваюся, що українські спецслужби аж настільки непрофесійні і не мають зв'язків, що вони не можуть перевіряти там інформацію окремо по кожному підозрюваному. Дивіться, про паспорти, взагалі, це дійсно просто. А коли людина співпрацює, яке має відношення, окей, він ходить у вишиванці, співає українські пісні, але так чи інакше співпрацює з Росією. Є такі випадки, а як їх перевірити? Тобто це дійсно. І треба з чимось йти до суду. Зараз, звичайно, коли там війна, було вже зрозуміло, як можна рухатися, є генеральна лінія, що проти Росії. Тоді ж було дійсно, давайте так прямо казати, була така політика, щоб не провокувати, пам'ятаєте, на фронті, не відкривати вогонь у відповідь. І це ж все ретранслювалося на низ. Тобто, якщо на фронті кажуть не відкривати, не провокувати, то і внизу так, не провокуйте там лишній раз, не тривожте цю людину, можливо ж там, щоб не було загострення десь. Медведчук скільки сидів у парламенті, тільки останній період часу влада взялася за нього дуже жорстко, взяли його в розробку, відпрацювання, і тоді тільки вдалося його зруйнувати його мережу. А так він спокійно працював, він перемічується на власному бізнес-джеті, в Росію літав через Білорусь, по світу подорожував. Тобто така політика була. Це не треба виключати і казати, що цього не було. Це було дійсно.
І ще одну тезу, яку ви сказали, Україна ж правова держава, ми не можемо так взяти і бездоказово викрити людину. Ну, ви знаете, я вам так скажу, що от оця історія з суддею Богданом Львовим, вона показує, що з одного боку українським народом і захоплюється весь світ, а оця правова історія, вона трохи кульгає. Ну, от, наприклад, знайшли паспорт російський у Богдана Львова. І що з ним зробили? Його просто звільнили за наказом судді Верховного суду. Хоча закон говорить про те, що суддів не можна так звільнати. Ну, на те вони і судді. Є окреме законодавство, вони недоторкані і так далі. От, з одного боку скажеш, ну це ж неправильно, тобі скажуть, а, так може ти ще й Медведчука підтримуєш? Як це ти так проти судді Львова? В нього ж російський паспорт. А з іншого боку виникають питання, ну, хвилиночку, може ви тоді хоча б там порухаєте тих людей, які давали доступ судді Львову до державної таємниці. Таємниці, так? Тобто є ж ціла, мабуть, якась вертикаль цих всіх людей в Україні. І друге, ну хоча б, не знаю, зробіть якусь видимість закону, можливо, от Володимир Зеленський має повноваження позбавити суддю Львова українського громадянства. Петиція навіть така зібрала 25 тисяч підписів. І досвід показує, що з Корбаном так можна було. А тут просто взяли і звільнили. Тобто це таке зауваження, що до того ви сказали, Україна ж правова держава. Не зовсім. Ну, дивіться, ну, намагаються ж окремо, там, ну, звісно, у нас є там різні, скажімо так, розвілки виходу. Там, якщо, можливо, там, проти когось, там, якщо це ворог, там, проти нього особистий ворог там, певних посадовців, проти нього можна все, і законно, і незаконно. Якщо інша людина, вона зручна, вона корисна, то проти неї ну, закон не застосовується. Але ж, ну, загалом, ми ж правова держава, ми ж дотримуємося, ми ж рухаємося в Європу, ми намагаємося там не проводити, ну, переважній більшості, незаконні слідчі дії, оскільки, якщо провести їх незаконно, то після цього вся справа в суді розвалиться, і ця людина, якщо в неї, ну, проти якої була ця справа, може звернутися до Європейського суду, захистити свої права, Україна буде змушена виплачувати певну компенсацію, тобто все це є. Можливо, десь там, на якихось моментах закривати очі, десь там рухатися, ну, не зовсім до букви закон, до літери закону, але загалом ми ж рухаємося в Європу. І європейці, до речі, нам постійно вказують, що а так було неправильно, а ви повинні дотримуватися. У Європи що? У Європи принцип гуманізму. І цього принципу вони намагаються дотримуватися і постійно нам на це вказують. А от ви сказали таку річ, що коли війна закінчиться, то цих всіх російських шпигунів, мабуть, почнуть там знаходити. А поки війна триває, їх складніше знаходити? Ні, чуть-чуть поясню, дивіться. Робота над помилками. Дивіться, от ви правильно зазначили, коли там людина отримує доступ до державної таємниці, працює, але він знаходиться, ну, виявляється там російським, ну, не знаю, шпигуном, не шпигуном, співчуває Росії і там, ну, по зову серця допомагає їй. Так, його знайшли або її там до в'язниці відправили, а робота над помилками, правильно значили, а хто надавав їй або йому дозвіл на роботу з цими документами? Хто перевіряв? В цьому напрямку робота над помилками зараз не проводиться. Тобто, да, викрили людину, а бекграунд, а як вона отримала доступ? Хто її взяв на роботу? Там хто з відділу там HR, відділ кадрів там перевіряв її, да, там хто з співробітників там правоохоронних органів, спеціальних служб вів цю особу, там перевіряв її біографічні дані, її зв'язки, місце проживання, місце навчання, чи не було якихось підозрілих моментів, що у неї або у нього, наприклад, там в 2000 році там закінчив вуз і 10 років взагалі прірва, немає нічого. Ну, питання, а де ця людина була? Чому зараз треба їй давати доступ до державної таємниці з грифом таємно та цілком таємно, або навіть особливої важливості? Тобто це питання. На це закривалися очі, і я впевнений, що після війни повинні там провести цю роботу. А може дійсно в правоохоронних контролюючих органах, які перевіряли цих людей, теж сидить співчуваюча людина, яка, ага, це свій, ну окей, дамо йому там всі документи, хай працює, ну, хай працює на Росію. Тобто ця робота повинна бути багатогранна, багаторівнева. Я завжди в людей дотичних там тепер чи в минулому до СБУ часто ставлю одне й те саме питання. А скажіть, будь ласка, те, що держава під час війни не має очільника СБУ, це добре? Коли є ТВО, це дуже зручно для керівника. Це ти всмикаєш його в ручному режимі, і він, ну, це будь-яка установа, не знаю, міністерство, там СБУ. Ти це хто? Президент чи хто? Да, президент, офіс президенту – це організація, яка може зручно керувати цією особою, оскільки для того, щоб зняти його з посади,
От так от, раз і все. Ти тимчасово виконуючий обов'язки. І він може на цій посаді, ну, того, гайдатися роками. Згадуємо приклад Валентина Наливайченка, який 2,5 роки був в позиції тимчасово виконуючого обов'язки голови СБУ. От і все. Плюси і мінуси тоді. Ну, плюси для Офісу Президента ви назвали, а мінуси якісь є? Для кого? Для держави? Для держави, для держави, так. Для держави. Поясню, людина, яка знаходиться, ну, без прив'язки до особистості, я особисто не знайомий з цим ТВО голови, він змушений так чи інакше підігрувати Офісу Президента, оскільки він в позиції невпевненості. Тобто він повинен постійно оглядатися на Офіс, що там скажуть, яка там буде вказівка. І якщо він, скажімо так, не виконує якусь певну вказівку, да, або там не покаже там супер-супер якісь там результати, які від нього вимагають прямо зараз, то він дуже легко позбудеться посади. А у кожної людини, в принципі, є, ну, переважно чисельності, є якась амбіція, ну, хочеш обійняти посаду, може тут, треба послухати, дійсно, буду обережним, не буду робити якихось незручних кроків, не буду робити якісь незручні там слідчі дії, щоб, ну, не дай Боже, нікого там, не, скажімо так, не зіпсувати настрій. І ось так ось збалансуючи, може десь там доберуся до посади вже голови, коли мене затвердять, і тоді я вже розвернуся, буду проводити там свою політику, яку вважаю за потрібне. Просто він зараз в позиції легкої керованості з Офісу Президента. Ви кажете, не буду робити якісь незручні дії, не буду ловити занадто багато шпигунів чи не тих шпигунів? Ну, може, не кажу про шпигунів, знаєте, бо Служба безпеки проводить багато, та інші правоохоронні органи проводять багато слідчих дій. Там, обшук, якісь виїмки, там, когось затримують. Ви ж знаєте, у нас країна така, там, когось затримала, а це виявився троюрідний кум четверюрідного брата, там, який там десь вхожий там до Офісу Президента, там телефонне право, ну це ж ніхто не відміняв. І людина отримає на горі, кого затримали, куди прийшли з обшуком, це нормальні порядні люди, що ви творите. Ну, і ця постійна вібрація змушує людей, так, я буду дуже обережним, 700 тисяч раз перевіримо, куди ми заходимо, необережні кроки не робимо, і це дійсно негативно впливає на всю роботу. Не дозволяє працювати в системі, як воно повинно. Є там ознаки злочину, отримав санкцію суду, пішли обшукали, затримали в СІЗО, до суду матеріали. Тобто система працює в майже керованому режимі, в ручному. Ну, якщо підсумувати з того, що ви сказали, це не дуже позитивно для держави. На жаль, треба призначати, давати можливість людині відпрацювати по функціоналу. В нього є функціонал там забезпечити територіальну цілісність, ловити шпигунів, диверсантів, зрадників, всі. Дайте йому можливість працювати. Він відпрацював, потім звітує там, не знаю, не в Офіс Президента, а в Верховну Раду, в комітет. Комітет там дивиться, чи правильно він працював, чи є нарікання, чи є результативність. Якщо там погана робота, то піднімайте питання там про те, що він не відповідає своїй посаді. Якщо є результати, дайте йому нагороду, дайте йому там орден, медаль. Ну, тобто система повинна працювати. Ще одну тему хотіла підняти, це стосується вже контрнаступу. От вчора, здається, чи 2 дні назад видання Financial Times написало про те, що вони посилаються на західних військових аналітиків чи експертів, про те, що наступного тижня українська армія вже може звільнити місто Херсон і навіть звільнити там всю територію, правий берег Дніпра. І якось паралельно, одночасно з цим повідомленням, ну, по-перше, ми дізналися, що в четвер звільнили додатково 5 населених пунктів в Херсонській області, а по-друге, призначені Кремлем керівники окупаційних адміністрацій якось в унісон почали заявляти про те, що потрібна евакуація для мирного населення, тому що, мовляв, є ризик обстрілів з боку Збройних сил України. І Росія якось так публічно їм одразу відповіла, так, ми готові, мовляв, хто хоче виїхати, виїжджайте. І я, чесно кажучи, не можу одностайно якийсь висновок зробити, що це все значить. Чи це справді є така перспектива, що українські сили справді можуть звільнити Херсон дуже скоро? Чи якісь дії планують, якісь, не знаю, вибухи, можливо, атаки, ще щось в Херсоні планує Росія і починає там вивозити населення? Так, давайте будемо дуже обережними, оскільки Росія, російська
окупаційна машина російської спецслужби, як би ми до них не ставилися, там свино-собак або ще ж, вони вміють воювати, вони вміють працювати. Якщо вони такими були, то війна закінчилася ще там 27-28 лютого. Так, вони навчаються на власному досвіді, вони навчаються на українському досвіді. Тому всі ці історії, там що ми можемо вийти, там треба евакуюватися. Можливо, це ну. Дійсно, так воно і є. Можливо, як варіант, це така уловка від росіян, щоб спровокувати активніше наших військових. О, все, росіяни виходять, це побігли в Херсон, там може бути пастка. Ну, і таке може бути. Можливі провокації з обстрілом цивільних, коли цивільні вистрояться в колони, коли вони будуть начебто там виїжджати з Херсону, росіяни їх там обстріляють, скажуть, о, а це ж укробандерівці обстріляли, як зазвичай, як це було в Запорізькій області на пункті перетину, ну, лінії розмежування, обстріляли цивільних, ось це вони. Тобто це також може бути підстава. Тут треба бути дуже-дуже обережними з цими викрутасами від росіян. Ну, а ви все-таки беретеся робити якісь прогнози щодо Херсонщини? Наскільки там активно просуваються Збройні сили України? З приводу прогнозів, ну, давайте, нас дуже прохали помовчати про це. Ніхто не знає, наші військові просуваються, ми їх не підганяємо, немає такої, знаєте, установки, як там було в радянські часи, треба до 7 там, жовтня, там, до там, якоїсь там річниці звільнити щось. Ні. Вони рухаються за своїм планом. Максимальні позиції, які нам хоче стягнути наша армія, це зберегти якомога більше наших військових життя, наших цивільних, нашу інфраструктуру. Тому максимально обмежується від втручання таку стінка на стінку, від міських боїв. Ми побачили це по Харківській області, коли вони брали в оточення, змушували росіян там, де вони чи зробили укріпрайони, виварили траншеї. Коли їх почали брати в оточення, росіяни почали кидати своє озброєння і давати там п'ятами лісом чи і огородами втікати до себе. Тобто така тактика є. Добре, я тоді трохи інакше поставлю питання. Як себе взагалі зараз почувають російські військові на Херсонщині? Наскільки вони там сильно закріпилися? Давайте поясню, без включання режиму Арестовича, без там що 2-3 тижні, 10 днів, так. Дійсно дуже важко їм, поясню чому. Ззовні на них тисне Збройні Сили України, ну ззовні вони так стискають, а зсередини їх розтискають наші партизани, тобто партизанський рух. Якщо раніше, коли вони заходили в Крим, там Донецьк, Луганськ, ну, давайте так, прямо казати, в них була підтримка, там виходили люди, це слізами на глазах, нарешті ми дочекалися, вони не очікували, росіяни, там якусь партизанську руху. Так, були там окремі такі там наші акції, але масштабного руху не було. Тут все зовсім от взагалі по-іншому. От всі 8 місяців, скільки Херсон знаходиться, майже 8 вже, під окупацією, постійно когось вбивають. Ми тільки чуємо за більш-менш відомих колаборантів. А скільки російських військових випадково загинули від цеглини, яка впала на голову, впав десь каналізаційний люк, там задихнувся. Це ж все те, ця робота відбувається нашим партизанам. І внаслідок цього росіяни не можуть просто спокійно проходити по вулиці. Вони постійно повинні оглядатися. Не підходить хтось ззаді з ножем, чи з цеглиною, чи з автоматом, чи з вибухівкою. Це раз. По-друге, там ці листівки постійно розклеюють, вони в постійному напрязі. Тут хаймарці під'їхали влітку, почали досягати там тих територій, які постійно були, скажімо так, safe haven, така безпечна хмаринка, де можна було там відпочити, якісь готельні комплекси, да, там віддалені бази. Тобто немає на території Херсонської області, вже майже не залишилося місць, де можна відпочити від партизан, відпочити від просто обстрілів наших військових і відпочити від хаймарсів. Тобто треба умовно навіть брати мапу з лінійкою, відміряти там 80 кілометрів і казати, о, тут хаймарс точно вже не достане, тут можна трішечки відпочити. Тим паче, що російське командування ще десь місяць тому, воно звалило з Херсону, сказало, всім гарного дня, ви тут держитесь, і приїхали там на лівий берег, щоб там бути в більшій безпеці. Тобто дійсно зараз їм дуже-дуже важко. І я теж схиляюся до думки, що в них є такі плани залишити Херсон, сказати, що ну не так уж це й було нам потрібно, там було агресивне середовище, укробандерівці всюди, вони всі з промитими мізками, тому ми вирішили відійти далі і зайняти більш вигідні рубежі. Тобто це можливо. Але
я бачу, що Кремль тримає виключно з політичних мотивів. Треба тримати. Це його єдиний великий здобуток Кремля, Путіна за 8 місяців війни. Ну так, це правда. Якщо вони відійдуть від Херсону, то невідомо, який буде в першу чергу політичний ефект для Путіна. Я думаю, він про це думає. Чесно кажучи, не уявляю, що віддадуть наказ просто залишити. Але ну, будемо спостерігати. Я також хочу ще коротко про мобілізацію згадати. Вчора Путін сказав в Астані, здається, на саміті, про те, що мобілізація вже завершується. І за його словами, мобілізували 222 тисячі, але от я вчора говорила з засновником проєкту «Ідіть лісом». Це такий проєкт, який надає консультативну допомогу тим, кого мобілізують в Росії або вже мобілізували. От вони кажуть, що ну не треба вірити Путіну, тому що це не кінець. 222 тисячі – це не кінець, і мобілізація все ще триває, і в Москві навіть є багато випадків, коли просто заходять в пункти для безхатьків, і там безхатьків забирають в військкомати. Скажіть, будь ласка, ефект від мобілізації, він вже проявився, ви вже його бачите, чи це ще попереду? Ефект який? На який очікували росіяни, його немає 100%. Ми бачимо, що вони їдуть табунами, дійсно табунами, оці вагони для скота. Дійсно, вони стоять. Таке враження, що начебто це там 42-й рік, коли вони стоять, оцей перебрік, не знаю, як називають, за які вони тримаються, з вагонів виглядають. Ну, це дійсно таке жахливе і якесь дежавю жахливе. Вони дійсно без досвіду військового, це раз. Вже бачимо такі розмови, що починається, може давайте хоч місяць дамо цим мобікам навчатися військовій справі. Це з російської Держдуми йде. Тобто розуміємо, що їх одразу кидають, навіть місяця в них не буде на те, щоб потренуватися. Що друге? Дійсно, Путіну вірити на слово взагалі не можна. Він бреше постійно. Він каже, що не будемо брати строковиків беруть. Казав, що не будуть нападати на Україну, напали. Тобто це все ерунда, не віримо йому. Що цікаво, 1 листопада розпочнеться черговий призов строковиків до лав Збройних сил Російської Федерації. Він повинен бути був 1 жовтня, але в нас в силу того, що був цей мобіки призивалися, то його перенесли на листопад. Коли був навесні призов, росіяни не дорахувалися орієнтовно так. 30% від плану. Тобто вони там хотіли 136 тисяч з копійками, набрали там на 30% 90 тисяч. Там взагалі провал був. Зараз вони мають на меті десь 127 тисяч набрати. І я бачив ці ватні пабліки рашистські, коли вони ще місяць тому, вони пишуть, так, що робити, щоб не потрапити під цю строкову мобілізацію, не мобілізацію, а цей набор навесні, в листопаді місяці. Треба дати хабаря, треба дати багато лікарю, щоб він написав там такий діагноз. Треба там і такі кейси, проковтнути п'ятачок і на снімку покажеш, що в тебе виразка і все, ти будеш негідний до військової служби. Тобто вони починають вже там за місяць, за два проговорювати, що робити, щоб не потрапити під призов. Ага, тобто очікувати, що вони масово побіжать мобілізуватися, дарма чекати від цього. Так точно. Ми вже побачили, що черг у військоматах російських немає. Є табуни, коли їх туди зганяють, їх ловлять на ринках, в магазинах, в під'їздах о 7:30. Тобто їх ловлять, їх заганяють, і то вони не змогли зібрати план, скільки вони собі хотіли. Ти бачиш, тепер що ці пацани по 18 років, яким тільки виповняється, то вони, звісно, будуть ховатися, втікати. Мамаші зараз, я впевнений, теж будуть проводити всю цю історію, поки можна вивезти дитину там з Росії або там виписати якусь справку медичну, що він не годний до військової служби. Ну, будемо стежити. Ця історія все ще триває. Дякую вам дуже, Іван Ступак. Дякую вам. Експерт Українського інституту майбутнього, колишній співробітник СБУ. У нас далі по курсу будуть новини, ну а потім я повернуся. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.